У страху очі великі. Після трагічних подій у Японії багатьох черкащан зацікавило питання, чи досягне України радіоактивна хмара. Поки що підстав для занепокоєння немає, запевняють черкаські синоптики. Вони постійно вимірюють рівень гамафону в області. За останні два дні він не зріс і тримається в межах 11-12 мікрорентген на годину, що в межах природного гамафону. Аварія, що сталася у Японії, поки що не має суттєвого впливу на радіаційний фон в нашому регіоні, запевняє начальник обласного гідрометеоцентру Віталій Постригань. За розрахунками британської метеослужби, яка складає прогнози переміщення повітряних мас в районі японського архіпелагу, поки що повітря рухається в бік Тихого океану. Це повітря, яке збагачене цим радіоактивним паром, радіоактивним пилом, воно буде відноситися зовсім в іншу від нас сторону. В сторону Тихого океану, в сторону американського континенту. Тому поки що підстав для занепокоєння у нас немає. Тим більше, що ми проводимо постійний моніторинг.